далекі 50-ті часи стрімкого і активного будівництва було зроблено чимало. Спроєктовано гірничо-збагачувальні комплекси, відкрито нову будівлю театру імені Шевченка, модернізовано станції Мудрьона і забудовано 96-98 квартали. У той самий час було розпочато і будівництво середньої школи номер 70, у якій уже в перший рік навчання нараховувалося понад 550 учнів, об'єднаних у 17 класів. Цього року школі виповнюється 60 років, і завдяки старанням усіх керівників вона змінюється на краще. Особливість в тому, що вона рідна, що вона близька, саме. Як і в кожній школі, як і в кожному учебному закладі є свої недостатки. Ну, все, кто здесь работали, все, кто здесь учился, естественно, с теплом, с любовью вспоминают ее. И самое приятное в том, что многие выпускники, которые даже живут уже не в нашем микрорайоне, ведут сюда своих детей, своих внуков. То есть у нас уже есть целые династии, которые воспитаны 70-й школой и выпущены из нее. В форме шутки говорю, что дольше, чем я в этой школе, никто не сидел. Потому что учился здесь, работал учителем, работал завучем по воспитательной работе. Ну, а с 2008 года имею честь работать директором. Сказать, что работается легко, это будет, конечно, неправда, потому что помещение требует капитальных вложений материальных. Вот. Родители другие, дети другие, да и мы другие. Поэтому работаю с удовольствием. В шутку говорят, что до сих пор иду в школу, и каждое утро приходится вставать, собираться, идти учиться. Дети нас учат, мы их учим. Учимся у родителей, у молодых, современных родителей. Они учатся у нас. А повчитися і справді є чому. З 2003 року школа номер 70 отримує статус спеціалізованого навчального закладу і тепер зорієнтована на поглиблене викладання економіки та правознавства, готуючи спеціалістів уже з першого класу. Звісно, з самого початку першокласники вивчають свої права та обов'язки, щоб говорити з дорослими на рівні та відстоювати власні інтереси. Усе, чого навчилися в початковій і середній школах, можна поглибити та закріпити в науковому товаристві «Дума», де юні дослідники не лише намагаються зрозуміти, чи правильно вибраний майбутній шлях, а й випробовують науковий потенціал, змагаючись із гідними конкурентами. Я займаюся науковою діяльністю в галузі права, правознавства. Мені цікавлять такі теми, як інтелектуальна власність, як підприємницька діяльність. Такі теми, які можна пов'язати із правом, із економікою, тобто з двох сторін підійти. Я пройшла в минулому році міський рівень і обласний. На обласному рівні я зайняла друге місце, отримала диплом та стала стипендіатом обласним. На всеукраїнський я планую вийти в цьому році. Ну, дуже хочеться. Зазвичай науковцям і стіни рідні допомагають. Саме на базі 70-ї школи відбувається конкурс «Захист науково-дослідних робіт «Юний економіст». Захист проходить у чотирьох секціях – макроекономіка, мікроекономіка, банківська справа та інтеграція економіки з іншими предметами, де кожен школяр може проявити себе як найкраще і вибороти те місце, якого гідний. Не загубитися і не розгубитися конкурсантам допомагають і випускники школи, які, проторувавши шлях до Малої академії наук, діляться секретами. Наукова діяльність почав у шкільному науковому товаристві «Дума», засідання якого ми зараз бачили. Продовжую його на правах керівника клубу інтелектуального молоді. Це клуб «Ерудит», в якому ми займаємося соціальними дослідженнями, педагогічними. Називається він «Соціум». Ми пишемо із дітьми 8-11 класів науково-дослідницькі роботи на правах гуртка на громадських засадах. Із моїх, напевно, це найґрунтовніше – це правове виховання молодших школярів, сутність і шляхи реалізації, практичною частиною якої була розробка навчального зошита та проведення протягом року занять у 4 класі з правознавства. А найцікавіших із тих, які я керував, це написання наукової роботи з теми «Адаптивна поведінка сучасної молоді як педагогічна проблема сьогодення». Школярі можуть себе проявити не лише у правознавчих та економічних дисциплінах. На базі 70-ї школи також проходить конкурс «Захист науково-дослідних робіт» із соціології, педагогіки та журналістики. Це справжні змагання, бо довести, що ти найкращий серед найкращих, дуже непросто.
Поки старшокласники прагнуть до омріяних горизонтів, молодшенькі, здається, зовсім не переймаються тим, що їх чекає попереду. Вони з цікавістю відвідують уроки, які тут побудовані за блочно-модульною системою. Тобто складаються з трьох частин по 30 хвилин кожна. Із захопленням виконують поставлені завдання, іноді все ж дозволяючи собі побути дітьми. Архітектуру школи не змінив ані час, ані погода. Ніби вчора побудована на вулиці Ото Брозовського, вона рада бачити своїх школярів. Внутрішнє оформлення, звісно, модернізували, проте деякі куточки залишилися без змін. Наприклад, ось ця актова зала – кінозал. На великому екрані можна не лише дивитися презентації, але й збирати дітлахів на мультики. Також роль, окрім часного інформування, виконує і телегазета, біля якої постійно прилаштовується охочі дізнатися щось новеньке. Такі ж зацікавлені збираються на перервах біля тенісних столів, попередньо зайнявши чергу, аби встигнути пограти на перерві. Інтерес до спорту тут нікого не дивує. Сьогочасний директор, окрім підтримки економічно-правової освіти, не забуває і про фізичне здоров'я. Його ініціативи продовжують вчителі, яким подобається урізноманітнювати шкільні будні туристичними секціями, виїздами на пішохідні прогулянки тощо. А найменшенькі самі нагадують вчительці, що прийшов час для вправ. Нашагаючи хочуть бути похожими, не хочуть бути похожими, не хочуть. Можна постійно тряхнути, спуститися в дальній путь, спуститися в дальній путь. І природа хороша, і погода хороша, не зліпше пойду душа. Даже толстий бегемот, неуклюжий бегемот, правда, не остается. Заблукати тут майже неможливо. Коридори ніби самі виводять тебе до потрібних місць. І відкриваючи одні за іншими двері, втрапляєш до кабінетів, які мають довгу і гарну історію. Коли за цими партами сидів Константин Бєліков, заступник міського голови, і Анатолій Сологуб, радник директора Інституту обдарованої дитини. А замість теперішніх вчителів такі непрості, але важливі істини тлумачили і Павло Шевченко, колишній ректор Криворізького державного педагогічного інституту, і Ірина Сироватка, нині начальник служби у справах дітей Саксаганської райради. І всі вони плідно працювали не один рік, щоб виправдати надії. І ще не одне покоління вийде з цих насичених історіями та теплом стін, утверджуючи імідж навчального закладу.